Всім привіт! В коментарях під відео про свій досвід подачі заявки на піар я вам обіцяв, що як тільки станемо постійними резидентами Канади, я дам вам знати. Цей день настав. В сьогоднішньому відео розповідаю, як це було після того, як IRCC прийняли нашу заявку. Тож одразу до справи. Поїхали! Рівно через 4 місяці, 5 грудня, ми отримали лист запрошення на здачу біометричних даних. Я не люблю відтягувати такі речі. Тому в той же день зареєструвався на 22 грудня на здачу біометрії. Це можна зробити в будь-якому відділенні сервіс Канада, який зручний для вас. Не забудьте, що для здачі біометрії вам надається 30 днів від дати отримання цього листа. Після цього ви можете пов'язати свою заявку з обліковим записом і вже переглядати процес розгляду вашої заявки на піар-порталі. У будь-якому випадку ви все одно будете отримувати емейл, якщо відбудуться якісь зміни по вашій заявці. 26 лютого я отримав емейл з повідомленням про те, що у моєму обліковому записі створено нову заяву про підтвердження піар. Але це ще не статус постійного резидента. Перше. Це підтвердити, що ви надали достовірну інформацію під час процесу подачі заявки на Permanent Resident. Друге. Це підтвердити адресу проживання в Канаді. І третє. Це завантажити фотографії. Фотографії на піар-картки мають бути не старіші, ніж 12 місяців, тому я завантажив ті ж самі, що і при подачі заявки. 9 квітня ми отримали емейл з привітанням, що відтепер ми постійні резиденти Канади. IRCC завантажили електронну копію документів про підтвердження постійного проживання і копер. Їх потрібно скачати протягом 30 днів, тому що після цього це буде недоступно. Електронні копії постійного проживання потрібно завантажити, роздрукувати, підписати, і з ними можна робити майже все те, що і можна робити з піар-картками. Ми змінили SIN-номер на постійний, також можна змінити посвідчення водія, health card. Єдине, що не можна використовувати e-copper для подорожі за межі Канади. У тому сенсі, що при поверненні до Канади вам потрібно передивити піар-картки як підтвердження вашого статусу. До речі, для зміни всіх документів на постійні є 180 днів від дати, відколи ви стали постійними резидентами. На порталі постійного проживання є інформація про те, що як тільки фотографії будуть схвалені, то піар-картки будуть нам надіслані. Ця інформація і досі там висить, але картки ми отримали 22 квітня. Жодних додаткових документів від нас не вимагали. Тож підіб'ємо підсумок. 24 лютого 2023 року була прийнята моя заявка на номінацію, а 9 квітня 2024 року наш статус тимчасового резидента змінився на постійний. Весь процес у нас зайняв 13,5 місяців. Я знаю, що зараз все набагато довше, номінацію чекають тільки більше, ніж півроку, але все буде добре. Дякую всім за перегляд, коментуйте, ставте вподобайки, нехай щастить вам і будьте здорові!